Знаєте, я його поважаю як людину, але не розумію, коли він був в партії «Батьківщина» і працював на блок Порошенка. Я не розумію. Знаєте, я до зради так трошки відношусь, не дуже добре. Але я завжди, я хочу, як людина працює, я не буду в опозиції москалю, і якщо потрібно йому моя допомога, я готова йому допомагати. Але йому поки що допомога моя не потрібна.